От таким пам'ятають мукачевці Дуфурт по вулиці Миру 10. А от так виглядає він сьогодні. Пан Ігор, лікар-невролог, каже, пропрацював у цьому приміщенні 16 років. Нещодавно зробив ремонт за власний кошт, бо фасад виглядав не тільки неестетично, але вже й існувала небезпека для перехожих. На стінах будинку Миру 10 висіла штукатурка на цвяках, яка фактично могла впасти, ну і пошкодити, травмувати людину. Звертаючись в мерію, мені пояснили, що це не є комунальне майно, це майно спільне власників будованих приміщень. Тому має ремонтуватися за свій кошт. Спочатку я пробував домовитися з іншими власниками приміщення, нікому це нічого не потрібно, тому через 16 років роботи я прийняв рішення, що я зроблю це сам. Чоловік каже, на містобудівній раді йому затвердили проєкт фасаду. І він приступив до роботи. Та підтримки у всіх мешканців і підприємців цього двору він не знайшов. Але зіткнувся я з тим, що в дворі знаходиться пан Горват, який має магазин «Фрезер», і він має право руйнувати перекриття Дуфурта. Чому? Тому що до нього мають заїжджати вантажівки, які мають там купляти банки краски. І та вантажівка б'є по перекриттю, руйнує перекриття, і з часом це перекриття може завалитися, відповідно, тоді Дуфур прийдеться перекрити. Знак обмеження на в'їзді стоїть 3 метри, висота там 3,10, значить, відповідно, мені прийшлося поставити металевий швелір, щоб захистити це. На що теж була величезна кількість погроз, конфліктів. Василь Горват і не приховує, що такий стан справ на той момент заважав йому вести свій бізнес. Так сталося, що 10 днів Дуфур був тупо закритий. Він сам тут живе, і він не міг зайти з машини. Розумієте, яка то людина може бути? Якщо б я, не дай Боже, в страшному сні щось мені, я б то вночі зробив. Є освітлення, правда? Зроби то вночі, або порадься з людьми, каже, давайте ми один день закриємо Дуфур, щоб такі роботи, які вимушені, щоб там десь трошки по часу і так далі. Але людина тупо нагло 10 днів закрила Дуфур, в якому люди працюють, роблять бізнес і так далі. Чоловік, в свою чергу, стверджує, він також хоче, аби у дворі був порядок. Каже, і сам неодноразово звертався у різні інстанції. Є куча звернень, подивіться, скільки бумаг, там більше сотні звернень на всі інстанції, і санітарні служби, і місто, і муніципальна міліція. Горват, ми тут співіснуємо десь років 20, більше як 20 років, і у нас з ним ніколи не було конфліктів. Завжди, якщо треба було щось вирішити у дворі, якісь питання там, підсипати, каналізацію зробити, то ми все з ним це вирішували і дуже конкретно і дуже швидко це було вирішено. Для прикладу проробленої роботи у дворі Василь Горват називає каналізацію, яку провів за власний рахунок. Той колодець в той час ми привели в порядок, його підремонтували, тому що він був в такому поганому стані. Ми виклали його, помостили нормально і зробили нормальну каналізацію. Значить, водопровід, який я провів 120 метрів по цілому двору, той час я не робив колодязь і зразу поворотом віддав сусідці безкоштовно, розумієте, водопровід. Як зазначили у водоканалі, вони не мали займатися встановленням цієї каналізації, бо обслуговують тільки центральні вулиці. Зазначають, її чоловік зробив особисто для власних потреб. Дворові мережі водоканалом обслуговують тільки вуличні. Частина двору Мира 8-10 виходить каналізація на вулицю Мира, частина виходила на вулицю Недицеї. Та незважаючи на те, що з каналізацією питання вирішили, води після дощу у дворі хоч відбавляй. У водоканалі кажуть, все через несправну ливневу систему. Одне питання, яке було висвітлено на технічній раді, що пан Горват робить каналізацію, Вайданич робить систему зливової каналізації, тобто ливневої каналізації, яка знаходиться там поблизу їхніх двох домоволодінь. При обстеженні цього виявилося, що деякі ливні приймачі, які мають стягувати воду, знаходяться за
самовільною загорожею, чи ще якоюсь загорожею, до якої немає доступу, і тому не може ми, не ми, ніхто почистити цю ливневу каналізацію. Ливнева система і справді знаходиться за парканом. Туди, кажуть сусіди, пан Василь їх не пускає. Через такий стан справ у місцевих підприємців виникали проблеми з веденням бізнесу. Постійні калюжі та щури у дворі. Власниця салону Рената вже неодноразово намагалася знайти компроміс із сусідом. Поговорити з ним, давайте зробимо, давайте допоможемо, може якось зробимо це все, зробимо територію, окультуримо, зробимо, може, якийсь дитячий майданчик, бо як він теж займається підприємницькою діяльністю, у нього тут і свій магазин, і до нього люди ходять. У нас є сусіди, зібралися, що ми хочемо зробити порядок в цьому дворі, привезти проїжджу частину, щоб можна було ходити, щоб лівновки працювали. Але нам наш сусід Василь Юрійович Горват своїм сином не дають. Тож питання, хто і що має робити в цьому дворі, поки залишається відкритим. Ну а те, що компроміс тут не завадить, залишається фактом.